Споглядання краси як ефективна протидія стресу. У дендрологічному парку селі Мотижині на Київщині стартував лавандовий сезон. Подивитися на цю красу поїхала наша Ярина Марків, і вона вже готова поділитися із нами. Тож, привіт, Ярино, розповідай, як враження. Привіт, Олександра, і направду знаходимося на неймовірній локації. Ні для кого не секрет, що лаванда – це такий заспокійливий засіб. Так от тут доза заспокійливого просто зашкалює. Навколо мене розлився справжній лавандовий океан. 100 тисяч, саме стільки кущів простягаються на 6 гектарах полів у дендрологічному парку у селі Мотижин на Київщині. 5 різних сортів, 4 локації. Тут є і куточок французького Провансу, і італійська до Долина Тоскани, різноманітні локації, творчі, фотозони, навіть альтанка для весільних церемоній, жива музика і все це тут в Україні. У дендрологічному парку зазначають, що упродовж 2 років відбирали сорти лаванди, і головним критерієм відбору стало пристосування лаванди до наших кліматичних умов. Лаванда любить сонячне місце, гарно дреновану землю, щоб вода не застоювалася. Тому дуже в нас морози ще, зимою може бути мінус 20. Це дуже важливо, щоб вона була зимостійка, посухостійка. І головний критерій – це витривала до наших кліматичних умов. Тому ми зупинилися на 5 найкращих сортах, які по періоду цвітіння одна супроводжує іншу. І тим самим ми робимо весь наш лавандовий сезон, який триває 1,5 місяці. У дендрологічному парку 2023 рік називають роком відновлення, адже за час російської окупації тут було знищено близько 1/3 полів. Ну, а за словами самих відвідувачів, саме природа допомагає їм відволіктись від цих буремних буднів. Трохи розслабитись від подій, тих, що зараз в нас в країні відбувається, і релакснути, так сказати. Отримати насолоду і задоволення від спілкування з природою і краєвидами. Запах цих квітів іде як заспокійлива терапія під час сьогоднішніх буденних днів. Мені подобаються різні квітки, як вони пахнуть, як тут взагалі гарно і все таке. Посеред однієї з локацій розкинувся чорний рояль, і упродовж дня сьогодні тут лунатиме жива музика. Ми поспілкувалися і з піаністом, і він ексклюзивно для нас виконав твір, який зіграв на 30-річчі незалежності нашої України. Я взагалі на публіку не виконую, вона для мене якась більш така сакральна, яка була чисто написана під цю подію. І вона різнопланова, тому що під неї вона передавала всю історію українського народу від початку Київської Русі, від часів Святослава Хороброго до сьогоднішнього дня. Я спробую її згадати. За словами піаніста, до параду перемоги напише новий твір. Ну, а я насамкінець додам, що сезон лаванди у дендропарку у Мотижині триватиме до кінця липня. Олександра. Ярина, дуже тобі дякую. Це була наша кореспондентка Ірина Марків. Вона поділилася з нами усією цією лавандовою красою.